вперед. Розпочинаємо ми другий тайм. Да, с неудачного розыгрыша после первого. 3-2 у нас после перерыва. Virgin веде у рахунку. Люксор зумів відіграти два м'ячі після пропущених трьох. Доволі несподівано для Virgin, але все ж. Високу активність показали зараз люксорівці. Ясінський Олег класно відкривався під усіка. Но все равно немного не вистачає здесь времени, дабы успеть за этой передачей. Чуточку познавато стартанул. Мирненько Андрей. Малик Ясинский. Пинтит. Отдает такие передачи на Усика. Усик намагается втекти з оточення двух суперників. И таке враження заробляє аут. Дійсно. Открывается Ясинский. Олег зараз. Так интересно. Рыбачук пробрался сквозь двух футболистов. Классная индивидуальная игра. И вот сейчас на вынос тут играли. Владислав Ясинский. Аут будет разыгрывать. Усик. Віддає на Ясинського Олега, але занадто легкий пас. Легка здобич для Лошниці. Ну, все равно завладіти м'ячом не змогли. Олег технічно хотів сыграть направо на Усика. Зараз потрібно розворачуватися. Чуточку сумбура многовато в этой игре. Якщо кому-то удасть завладіти, будемо так говорити, балом, то именно Рибачук тот и станет победителем сейчас в этой встрече. Розіграє з Усиком зараз. И Ібрагімов невдало обробляє м'яч. Бодня. Андрій Міронько знову на Бодню. Перехоплює Усик зараз з Ясинським Олегом. Вони могли б щось вигадати в атаці, але там зліва Рибачук підключається. Не помітив його Олег. Усик. Чуть острее и все же таки больше времени проводить на половине поля соперника Virgin. Это важный факт, потому что Люксор, перебираясь на половину соперника, максимально быстро хотят сразу либо завершить удар ударом или теряют мяч. Virgin же осознанно заходит на половину поля к сопернику и там уже пытается построить свою игру. Все-таки я думаю, что на фаворит в этой ситуации таки Virgin. Остапенко пасовує на Мироненко, той на Бодню. Бодня намагається пройти по флангу, але не дає йому цього зробити Петро Кушин. Дійсно, був поштовх від Бодні і порушення правил фіксує суддя. Ясинський. Рибачук. Усик сыграл на Владислава Ясинського. В центрі поля Рибачук вроде как открыт, но это все на самом деле кажется так. Плошница первый на мяче. Будь провожать. Остапенко кидає на Бодню, то й вдало обігрує Ясинського. А от це явно лишнє. Усик. Пресингують його активно суперники. Встигає, встигає Ясинський Владислав за м'ячем. Порушення правил. З боку Ясинського Владислава. Штрафний для команди Люксор. Лошниця біля м'яча, відразу ж відпасовує на Бодню. Можна було пробивати, а не увлікатися в дриблінг. Мироненко Андрій зараз пробивав. Не точно. Кутовий удар зараз виконує Ібрагімов. Сподіваються люксорівці зрівняти рахунок, але дає Ребеку впроти цього. Рибачук з м'ячем. Побадались корпусом з Бодні. Бракує швидкості Рибачуку, на мою думку. Засильний пас від Плошниці на Ібрагімова. Усик. А де передача на Петра Кушина, Олег на Ясинського. Virgin сейчас активно перепасовывается, но я скажу, что игра все-таки немного уравнялась, потому что осознали, что соперник серьезный достаточно. Люксор как на такой определенной победной волне, чуточку расслабленно подошли именно к стартовым 5 минутам. Этих 5 минут хватило, чтобы исправлять ошибки 25 минут.
Невпевнено Рибачук зараз грає, помиляється і Мироненко, Андрій, Ібрагімов зараз як возить суперника. Не вдається. Розіграли аут. Продолжает сейчас перепасовываться Люксор чуточку вторым темпом. Порой себе уже позволяет идти в атаку. Это важно. Значит, поспокойнее у них сейчас ситуация. И чувствует, что соперник может дать забить. Не выглядит растерянными. Перепасувався Усик с Дерибековым. Непогано открылся зараз Петрухушин. И тікає у фланг. Шиманський зараз підставлявся під цей м'яч і цілком можливо він міг переправити його у ворота, але ні. Навес на Оганесяна, проверка на спринт, не тут-то було, не так-то, це просто достати. Передача зовсім не точна. Вийшов Дайребекову, аби проконтролювати, як м'яч залишить межі поля. Усик на Мироненко, ой, точніше на Шиманського. Остапенко зіграв на Оганесяна. Корчиков борется. Сейчас все склоняется к индивидуальным каким-то противостояниям, кто завладеет мячом и дриблингом. Три футболиста Люксора вперед идет. Непогано, але все ж таки трішки в спину. Оганесян. Невдалий удар. Зайцев зараз обігрується с партнером. Шиманский через назад. Усик. Отдает передачу на Зайцева. Тут на перекате очень классно избавился от опеки и пробил крайне неудобно. Тут Остапенко видел удар, смещался все-таки влево и, соответственно, мяч пошел в ту же зону. Более предсказуемо для вратаря, но классный момент, что говорить. Нормально, нормально. Ложница навешивает. На Зайцева снова на том, что набрасывается футболист Люксора, подлавливает Зайцев. Ему как вот как хлеб его. То есть умеет он справляться с соперником, который бежит и пытается активно в отборе сыграть. Дійсно эффективно оценивает ситуацию навколо себе Зайцев и користується цим вдало. Посовує назад на Дайребекова. Той на Усика. Довольно спокойно. Непогано Остапенко зараз грає. Ложниця. Дигональний пас на Оганесяна. Усик тут на винос сыграл. Оганесян розіграє аут з Плошницею. Той ставить корпус, розвертається, але не вдало. Зайцев нав'язує боротьбу і... Ну тут вже грізновато, вже спиною стояв, вже ні з м'ячом. Був Плошниця, не потрібно було якийсь навіть мінімальний толчок робити, я так думаю. І ось мінімальний толчок, просто мінімальний толчок, дозволяє на рівному місці пробивати штрафний. Оганесян буде, Ерік, як я розумію, бити. Дійсно, бере відповідальність на себе. Можливо, варто розіграти? Ні, Швидовий пробиває. Ще один удар. Блокується вдало Усиком і кутовий. Виконує Люксор. Оганесян. Який прикрий гол. Це не засчитується за гол, так як касання не було. Якісно оцінив Дайребеков цю ситуацію, дійсно. Усик відпасовує на Шиманського. Той поміж ніг важкому прокинув. Кутовий удар. Розіграє зараз Петрухушин із Шиманським. Знову Шиманський біля м'яча. І... Просто в гущу событий. Видимо, що по итогу Люксор виходить і победителем із цього протистояння. Оганесян накрутив, зіграв на Плошницю. Панчук. Непогано виходить зараз на ударну позицію. Які емоції Дайребеков все контролює.
вусик на Шиманського. Народження нової емоціональної личності ми тільки що наблюдали. А Панчука викладається на 110%. Петра Кушин, класно, на Зайцева. Чисто грає з соперником на м'ячі. Красиво розігрує. Знову сейф от Остапенка. Шиманський розігрує з Усиком. Можна наліво зіграти, кстати, Віталій відкрито грає. Более сложную зону на Петра Кушина, но Олег вот пробивает, проверяет в голкипера в эту ситуацию. Усик! Порушают правила на нем. Суперники. Это важкий, порушив правила. Отримує жовту. Засрыв в атаке. Ну, Зайцев пробивал там мимо ворот. Скрывал корпусом Плошница. Неплохо отыграл Навашкова. Той такий парашутик. Не первый навес, не точный. Все же таки. Вот как-то нравится ему верховая игра. Не все готовы ее, будем так говорить, поддержать. Усик. Непогано прибрав зараз важкого, але далі не вдається, тому що там все контролює Сумцов. Усик пробиває з носка Усик, Остапенко відбиває цей удар. Ну на винос зіграв тут. Важкий. Зайцев розігрує з Усиком. Той таке враження завдає удару. Але він блокується. Знову Усик. Віддає на Зайцева. Той прострілює вздовж. Воліт. Оганесян. Ну тут до нього м'яч не доходить. Зайцев. Снова Вашки почищает. Постоянно старается сыграть в обороне. На ура! Пока что у него это получается. Шиманський зараз прокидав мяч далі. Хтось йому на ногу наступив. Ясинський. Олег виконає кутовий. І під удар Шиманському. Не виходить удар, слід відзначити, що була невдала позиція. Ігора зараз. Оганесян вдало розбирається з суперником і віддає на Сунцова. Знову Оганесян. Невдалий удар. Артем вкидає м'яч на Усика. Той спокійно відпасовує на Олега Ясинського. Олег все бачить. Віддає назад на Усика. І небезпечний удар, але він блокується. Кутовий. Відкривається Данило зараз. Непорозуміння виникло з Шиманським у нього. Зараз контратака. Ібрагімов віддає на Оганесяна. Що ж той вирішить? Хороша попытка ударити. Ну, Дай Рабеков зробив сейф. Усик. На Зайцева знову Усик. Ну, загрався трішки Усик і відбирає Ібрагімов у нього м'яч, але випускає його за межі поля. Зайцев розігрує з Усиком, все спокійно, нікуди Вірджин не поспішає, рахунок на їх користь. Остапенко з м'яча. Дальнє вкидання в боротьбу туди, але прикре доволі зіткнення. Не побоявся Данило піти в цей підкат. Ну, жорстко, на самом деле, здесь, хоч би не було травми важкого. Прикро зараз Усик вибачається. Жовта карточка, нужна буде заморозка. Жовту картку отримує
Усик Данило. Знову Ноганесян буде пробивати. Обвідним таким ударом навколо стінки, але... Да, на техніку явно і спалняв, але вот, я би ставку на такі удари точно не делал. Я напомню, що у нас ми видели мечи утверджено перші 5 минут і примерно 25 минут, даже 30 минут мы не видим уже забитых от них. Со стороны команды Люксор, ну, давили два мяча, забили и тоже серьезный перерыв. Всплески такой активности у них, хоть зараз выше будет летить мяч после удара Оганесяна. Змінює Оганесяна зараз Бодня. Тайм-аут. Тайм-аут беруть команди. Повертаються команди до гри. М'яч у команди Virgin. Дайра Беков. Сыграл на Зайцева. Усик з м'яча. Ищет, как сыграть. Вот. Ну, нікуди він не поспішає. Знаходить продовження через шут Сухарського. В эпицентр урагана попал Сухарський, даже не развернувшись. Плошинця відпасовує зараз на Мироненка Андрія, той на Бодню. Невдалий пас від Бодні, перехоплюють. Але тут, як тут, Плошинця. Бодня. На Мироненка. Хороший перехват від Зайцева Віталія. Це вихід один на один, друзі. Реалізує свій момент Віталій Зайцев. Сам создал и сам реализовал. Еще один гол в копилку. На два мяча он опередил Оганесяна. А Эрик сегодня же не забивал, да? Нет. Он только лишь отдал передачу. Петракушин с острого угла, с левой ноги попробовал пробить. Да, разблокирован. 3,5 минуты до конца. Плошниця отримує мяч, відпасує на Мироненка Андрія. Андрій туди ходить навісив в сторону Дайрабекова, де ніхто не підключався до цієї атаки. Ну, як ти гадаєш, все вже вирішено в цій грі? Так, да, я думаю, що так. Да. Я думаю, що точку поставив Віталій Зайцев іменно виходом 1 на 1. Напомню, що коли такі рівні ігри, команди розуміють, що рубляться друг проти друга, м'ячі залітають не так-то просто. І все можливо, але я все-таки вклоняюсь тому, що... Счет уже решен. Комфортна перевага у Virgin і немає куди їм поспішати. Зараз потрібно лише спокійно зіграти біля власних воріт, стримати цей натиск. Зараз Бодня розігрує кутовий, невдала подача. Ясинський Владислав отримує м'яч. Сухарський повертає на нього. Непогано зараз Петрокушин набігає. Доволі гострий момент. Ясинський Владислав. Катящийся, нужно аккуратней. На рівному місці ошибка. Недоволен, будемо так говорити. Бодня, тут у нього теж время буде йти зараз. Нервує, очевидь. Плошниця.
Тракушин. Тракушин. Просто вперед, Остапенко будет водить. Придется поспешить сейчас. Однозначно. Бодня на площадь відпасовує, той шукає продовження, відпасовує на Мироненко Андрія. Виносить, і після на винос грає. Владислав Ясинський. Мироненко Андрій з м'ячем. З правої бровки на площадь, ошибка знову одна і та ж. Второй раз подряд за секунди. І знову ж обмінялися невдалими передачами партнери по команді. Ну, желання вистачає, а от передача дати вже... То ли сил нету, то ли концентрации. Это вопрос. Усик попробовал развернуться. Много времени на этом потерял. Но все равно, будем так говорить, как рыба в воде. Себя почувствовал в этом эпизоде. Обыгрался с Сухарским. Видав на Петру Кушина. Зараз заробляє Virgin. Поспішають, таке враження, кудись Virgin. Хоча немає куди їм поспішати. І, як бачимо, забиває гол. Панчук. Это важнейший мяч, друзья, в этой встрече. 4-3, минута до конца. Ну неужели отыграется Люксор? Петракушин уже и Virgin сразу же ошибается. Все меняется у нас. И в таких играх крайне важно все-таки понимать, что происходит. Дай Рабеку. Точно пасує на Сухарського. Той намагався знайти таке враження Ясинського Владислава, але той перебував в цей час на протилежному фланзі. Плошниця помиляється зараз і Мироненко Андрій підчищає за ним. Удар від Андрія неточний. Лічені секунди залишаються до кінця матчу, і Ясинський Владислав отримує жовту картку. Виходить основне время, виграє з мінімальним преимуществом команда Virgin. Счет 4-3.